де осінь та міспалах вірусних захворювань. Кажуть лікарі, повертаються всім набридливі біль у горлі, кашель та підвищена температура. Вберегти від ускладнення вірусних захворювань, кажуть медики, може лише вакцина. Як дніпряни ставляться до щеплення та чи планують робити, запитаємо у народних експертів. Ну, якщо це не дозволяє, показники здоров'я людини дозволяють, то я думаю, що це доцільно робити для свого ж захисту. Зараз такі важкі, складні форми хвороби і важко з ними боротися, тому що якщо є якийсь додатковий захист, існує, я вважаю, що треба цим скористатися. Дуже важливо перехворіти важкою якоюсь інфекційною або вірусну інфекцію, це набагато важче потім лікуватися, здавати аналізи, ніж зробити щеплення. І потім є определені висновки, ми робимо з того, як ми боліли всі ковідом, і ми розуміємо, що це важливо. Щеплення треба робити, треба. Треба робити, щоб не хворіти, чому. Щоб не хворіти, це одне, а ще до того новий вірус зайшов. І в людей немає імунітету до нього. Мабуть, треба. Ну як, це ж організм. Вот йому потрібно допомагати. А вот эти все забабони, там что-то такое, все эти сказки, ну у меня такое мышление. Ну треба робити і все. Є медицина, є наука. Понимаете? Ну такое. Вообще желательно делать вакцины, конечно, чтобы меньше было инфекций, хотя это все индивидуально. То есть надо смотреть в первую очередь, как человек вообще, как у человека здоровье и есть ли какие-то противопоказания. Пока еще я ничего не планую. От COVID я получила 3 дозы вакцинации, а насчет грипу еще у лікаря не было, ничего мне не пропало. Я вважаю, що потрібно. Тому що це інфекція. От, у мене зараз от вся сім'я хворіє. Ну, щоб якось захистити себе і навколишніх. Не планую, ставлюсь, а як хтось почуває себе, так і робить. Я проти вакцинації. Я антивакцинатор. Ну, того, що я вважаю, що це неприродно. Отрицательно. Ну, не хочу, чтобы экспериментировали и все такое прочее. Я уже переболела, чувствую себя хорошо, думаю, что больше болеть не буду.